Поціновувач руського міра та поцуплених тварин на виїзді. Скандально відомий колаборант, власник сафарі-парку «Тайган» Олег Зубков приїхав до окупованого Маріуполя. На тлі міста, знищеного російськими військами, жаліється на страшні руйнування і мимоволі вкотре підтверджує російські воєнні злочини. Ми в Маріуполі, но поневоле вспоминается 1943 год, Сталинград. Вот так я помню только разгромленный, сожженный дотла Сталинград, где были остовы зданий. И я не думал, что спустя столько лет, в 2023 году, такое возможно увидеть. Нет дорог, где не прилетели бы бомбы, авиаснаряды и так далее. Нет даже дерева уцелевшего. Без разбора все здания, независимо, это школьные, дошкольные учреждения, больницы, заводы. Это просто чудовищная картина. До Маріуполя прибув нібито з гуманітарною місією. Першим ділом поїхав до місцевого зоопарку. Бусом і вантажівкою привіз сіно, солому та деякий харч і натякнув, що санкції та відмова західних компаній співпрацювати з РФ вдарили і по ньому. Кожному сотруднику по Рождество, Новий год все-таки. Вот здесь, смотри, тут на всех сотрудников, так, вот вам у нас... Это тоже подарок. Немного молока для малышей, это как роял канин. Спасибо огромное, да. У нас сейчас прислали, мы решили поделиться, потому что тоже проблема. Везде все остатки, кончается. Разом з давнім очільником парку дикої природи Маріуполя Савелієм Вашурою Зубков, як пан, обійшов володіння. На кожному кроці розповідав про російські закони та повчав правилам безпеки. Самого Зубкова ще влітку минулого року окупанти засудили до 2 років та 3 місяців позбавлення волі та штрафу у 255 тисяч рублів за інцидент у Тайгані, де тигр відкусив пальця дитині. Але вже у жовтні він опинився на волі. Потом у вас нет табличек предупреждающих. Мы стоим у вольера ягуара, должна быть табличка, что опасны хищные животные и так далее. Потому что табличка предупрежден, уже вы с себя снимаете ответственность. Вы проходе сделали там? Мало. Народ недоразвитый. В 19.7 постановление вот это Медведев подписал. И по нему прямо сможете посмотреть все нормативы, к которым вам нужно стремиться. Туда-сюда. Да, пока украинская, там меньше требований было. Но для вашей же безопасности... Схоже, дорогою пригледів колаборант і поповнення для власного парку «Тайган». Но у вас много и тигров, и львов, чрезмерно много. Ладно, у меня парк львов. А вы куда их разводите? Керівник понівеченого маріупольського зоопарку неабияк зрадів сіну і кормам з окупованого Криму. Вашура пояснює, що до російської навали зоопарк був усім забезпечений і обмовився, що всю сільськогосподарську техніку розікрали, чим ошелешив Зубкова. Савелий Анатольевич, в хозяйстве зоопарков ничего лишнего не бывает, поэтому чем богаты зерно, сено, мяска немножко. Ну, все, есть у нас и все. Вам нужнее сейчас в этом году. У нас, смотри, у меня было 16 единиц техники. Техники нема. Трактор купил, новый трактор, чуковалка, косилка, это поле маленькое. Церня одна. Каждый год по 120 тонн заготавливал. Надо было ничего. Все забрали. Технику забрали? До сих пор уголовное дело. Кошмар. Олег Зубков не вперше з'являється на окупованих минулоріч українських територіях. Кілька місяців тому він помародерив у Херсонському зоопарку і вкрав тамтешнього єнота.
Битва за Донбас триває цілодобово. Російські окупанти зосередили найбільші зусилля на загарбанні Соледара. Президент Володимир Зеленський повідомив, що ворог проводить постійні жорстокі штурми міста, в якому майже не лишилося цілих стін. Окупанти прагнуть будь-що взяти Соледар і не шкодують ні кадрових військових, ні зеків-найманців. Глава держави упевнений, що підсумком жорстокої та тривалої битви все одно стане повне визволення українського Донбасу. Завдяки стійкості наших воїнів там, в Соледарі, ми виграли для України додатковий час і додаткові сили. А що хотіла Росія там виграти? Повністю все зруйновано, життя майже не залишилось, і тисячі їхніх людей втрачені. Вся земля під Соледаром в трупах окупантів і в шрамах від ударів. Ось так і виглядає божевілля. Росіяни намагаються протиснути нашу оборону також поблизу Бахмута та Авдіївки. Там, а також на Лиманському напрямку українські воїни стримують наступ московських інтервентів. В Генеральному штабі наголошують, що мета росіян – вийти бодай на адміністративні межі Донеччини. Але на ділі жодних значних успіхів і щоденні втрати в живій силі та техніці. Окупанти продовжують проводити заходи з мобілізації місцевого населення на тимчасово окупованих територіях України. Так, у Горлівці Донецької області 6 січня цього року в ході чергового рейду мобілізовано до 30 осіб, 4 з них з інвалідністю. Після 2 днів так званої підготовки на полігоні Восточний їх направили до однієї з військових частин російських окупаційних військ. Шукали склад боєприпасів, а поцілили в могильник морських мін часів Другої світової війни. Про такі наслідки вчорашньої російської атаки на Очаків розповів очільник військової адміністрації Миколаївщини Віталій Кім. За його словами, єдине, чого домігся ворог ракетним ударом – це вибиті шибки та пошкоджені дахи у половині міста Очакова, а також паніка в Миколаєві, до якого докотилася вибухова хвиля. Смотрите, рядом там с воинской частью, куда обстреливали месяцами, был склад старых мин, там противокорабельных Второй мировой войны. Если честно, их залили бетоном, ну, сделали как могильник такой, потому что, чтобы оно не взорвалось, было опасно. Ну, прямо на берегу в песке. Много их там было, их залили бетоном, бог знает когда. Русские что-то решили, что это склад боеприпасов, и мужественно туда стреляли долго и нудно. У понеділок росіяни завдали 5 ударів по береговій смузі Очаківської громади та самому Очакову. Ще раз вгатили сьогодні вранці. Напередодні пошкоджено лікарню, але там обійшлося без постраждалих. Загалом внаслідок російської атаки травмувалися 15 людей, серед яких і 2-річна дитина. На лікування до Миколаєва доставили 4 постраждалих. Розмалювали бампер автівки словами «Слава ЗСУ». В окупованій Феодосії затримали 2 жінок за підтримку українського війська. Це підтвердили в представництві президента України в Криму. Після пейнтбольного матчу жінки вирішили залишити протестні написи і зафільмували це. А тоді необачно опублікували відео в Інстаграм. Одна з них працювала вчителькою. Після затримання її звільнили нібито за результатами службової перевірки, розповіли у представництві. Без часу на підготовку та останнього слова. Незаконний вирок літнім кримсько-татарським бранцям оголосять вже завтра, 11 січня. Про це оголосили в Південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону. На черговому засіданні 60-річний Джеміль Гафаров заявив, що бранцям не дали часу для підготовки виступу. Взяти слово намагався й інший тяжкохворий політв'язень Сервєт Газієв.
Однак російський суддя зупинив виступ через кримсько-татарську мову і велів говорити лише російською. Усі бранці закликали застосувати до них 4-ту Женевську конвенцію про захист цивільних під час війни. Однак російські судді вкотре відмовили. Сервета Газієва, Джеміля Гафарова, Ерфана Османова, Сейрана Муртазу та Аліма Карімова серед 25 кримських татар затримали під час масової облави окупантів у березні 2019 року. Всім закидають нібито тероризм та спробу захоплення влади в Росії через нібито участь в організації Хізбут-Тахрір. Місяць тому російські прокурори оголосили свій запит щодо покарання кримсько-татарських бранців. 62-річного Сервета Газієва, який вже переніс інсульт в ізоляторі, просять кинути до колонії суворого режиму на 13,5 років. На півроку менше просять для 60-річного Джеміля Гафарова, який має хронічну ниркову недостатність та інвалідність 2-ї групи. Також 13 роками колонії окупанти хочуть покарати Ерфана Османова, Сейрана Муртазу та Аліма Карімова. Звільнення військовополонених і цивільних заручників та обмін пораненими. На такі результати сподівається уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець за підсумками зустрічі з російським омбудсманом Тетяною Москальковою. Відомо, що перемовини відбудуться в Анкарі за участі Туреччини. І мені приємно відзначити, що на всі пропозиції, які я сьогодні висловлював, Туреччина їх підтримує, готова взяти на себе роль серйозного посередника та роль інституції з боку особисто пана Малкача, який може забезпечити вирішення гуманітарних питань громадян України, які перебувають на території Російської Федерації. Український омбудсман сподівається на гарні новини щодо визволення цивільних, які зараз в російській неволі. Зокрема, йтиметься про бранців з окупованого Криму. Це і представники кримсько-татарського народу, які не скоїли кримінальних злочинів, але тим не менш отримали довготривалі терміни покарання за свої прості слова підтримки України. Я впевнений, що завдяки зусиллям Туреччини, президента Таїпа Ердогана, безпосередньо омбудсмана Туреччини пана Малкача будуть вирішені.